Слава Україні! Добрий вечір в студії, добрий вечір, телеглядачі. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський каже про динамічні бої у Бахмуті. Розкажіть нам, будь ласка, що стоїть за цим словосполученням «динамічні бої»? Пан генерал Сирський абсолютно прав. Бої тривають дуже активні. В самому місті Бахмут, наскільки мені відомо з розвідувальної інформації, справжнє пекло, також на його околицях. Динамічні мають на увазі те, що вони не припиняються взагалі. Тобто сили противника постійно йдуть, мають оновлення, постійне поповнення своїх рядів. Наскільки також відома інформація, ЧВК «Вагнер» застосовує тактику малих штурмових груп, при тому, що не жаліючи взагалі свій особовий склад. Наприклад, якщо там мала штурмова група має до 10 чоловік, то з 10 8 загинуло. Цих двох чоловік з цієї групи не відтягують назад, а просто доповнюють новими людьми їхніми, і вони продовжують штурм, продовжують спроби посунутися вперед. Відповідно, така на даний момент тактика у Вагнера і взагалі в сил Російської Федерації. Це ще раз доказує, що їм все рівно на свій народ, на свій особовий склад, який там приймає участь в цій загарбницькій війні проти українського народу. Угу. Нещодавно прикордонники от виклали відео вуличних боїв, і вони саме казали про цю тактику, про яку ви зараз згадали, що малими групами атакують, там максимум до 10 людей, і намагаються проникнути в наші бойові порядки і вступити в контактні, власне, стрілецькі бої. Це насправді така нова тактика, чи вже вона була колись застосована? Наскільки вона ефективна взагалі? Ну, враховуючи, що це йдуть бої в місті, вона досить ефективна, і що з їхньої сторони, що з нашої, але не, вона не є абсолютно новою. Це все, що на зараз відбувається нове, там якісь вигляді, якихось конкретно введені бойових дій, це старе якесь добре забути, тому не можна сказати, що це є абсолютно нова тактика. Все, що ми можемо бачити нового, це звірства Російської Федерації, які вони здійснюють проти нашого народу, також звірства і неповагу до своїх їх людей, тому що якщо наші військові, наші підрозділи, там Сили Свободи, Національної гвардії, Збройних сил України чи інші якісь військових формувань Сил оборони України, які залучені зараз до ведення бойових дій по захисту міста Бахмут та його околиць чи його флангів, у нас є порядок евакуації. Відповідно, якщо підрозділи втрачають якусь там певну часткову боєздатність, їх починають виводити на відновлення для того, щоб могли підрозділи відновити свою боєздатність, то ЧВК «Вагнер» такого абсолютно не робить. Не просто пачками пакують засуджених, яких вони там понабирали в тюрмах в Росії, доповнюють, неважливо, яка там група, скільки вона втратила, доповнюють ту кількість людей, і вони йдуть далі і далі. Тобто пробуйте. Тобто вся земля там на підступах до наших позицій встелена трупами противника. Тому яка там може бути нова тактика? Наскільки відомо, історія вже бачила таке в Другій світовій війні, коли був штурм Дніпра, річки Дніпро, коли їхній маршал Жуков стріляв всю річку Дніпро і береги трупами українців та інших там народів, які були тоді в складі Радянського Союзу. Так що це тактика знищення свого народу для них не є абсолютно нова. От ви згадали про зеків, а ті самі ж прикордонники відзначали, що сталися певні зміни серед особового складу, і нині все-таки здебільшого професійні військові воюють, а не зеки. Чи справді це так, і з чим це пов'язано? Пов'язано, ну, на цьому напрямку також є регулярні війська Російської Федерації, там десантно-штурмові бригади, ще якісь інші, але вони спільно воюють з ЧВК «Вагнер». Зрозуміло, що в регулярних військах є військові строковики там, чи контрактники, чи якісь інші категорії військовослужбовців, а у ЧВК «Вагнер» не може бути такої категорії, тому що це категорія найманців. Вони воюють спільно, тому що я думаю, навіть що вони підпорядковані Збройним силам Російської Федерації в певній мірі, тому що це приватна компанія, це військова організація, і Генеральний штаб їхній, якби, все рівно управляє ЧВК «Вагнер», враховуючи той факт, що за тих останніх декілька місяців, які ЧВК «Вагнер» були на Бахмуті, Бахмутському напрямку, вони ж не могли здобути все-таки серйозних, не мали серйозних успіхів. І наскільки відомо, що там у них прийшли якісь зміни і їх об'єднали з регулярними силами Російської Федерації. Так що, можливо, панове прикордонники на якомусь там конкретному напрямку в місті Бахмут чи на його околицях їм зустрілись регулярні війська, але в загальному це не є
Так що там є одні тільки регулярні війська на Бахмуті, а ЧВК Вагнера немає. Вони також там присутні, і ті підрозділи. Зрозуміло. А от британська розвідка ще повідомляє, що через те, що росіянам не вдається захопити Бахмут, вони згортають наступальні дії в районі Донецька і перенаправляють ресурси, власне, на Бахмут. Чи відчувається, скажіть, якось збільшення чисельності ворога? Так, відчувається тиск, тому що британська розвідка, мабуть, права. Все-таки місто Бахмут, цей напрямок є таким політичним, сказати, ключем. І якщо б місто Бахмут впало під тиском цієї орди, вся Російська Федерація була б дуже щаслива від того, що відбулося. Але тому відповідно всі ці сили стягують з усіх, ну, з тих районів, де можуть стягнути, для того, щоб переломити хід подій. Але ще раз хочу підчеркнути, що українські військові від генерала до солдата роблять все можливе для того, щоб знищити ворога. І ніхто не відступає ні кроку назад. Тобто наші підрозділи, що Сили Свободи, що Національної гвардії України, що Збройні сили України абсолютно розуміють всю важливість значення цієї війни, що це є визвольна війна від російського гніту, який триває вже більше 400 років, і тепер цей ворог, супостат, пішов на нашу землю так відкрито вже більше. Тому ми будемо продовжувати боротися за нашу країну, будемо продовжувати знищувати ворога Російську Федерацію, яка зайшла до нас. Ну, ми всі розуміємо, що росіяни намагаються відрізати шляхи постачання у Бахмут. Скажіть, чи вдається зараз стабільно забезпечити наших воїнів усім необхідним? Відносно вдається, все рівно ж йдуть артилерійські обстріли логістичних шляхів наших. Також ми здійснюємо артилерійські та авіаційні обстріли логістичних шляхів противника. На війні не може бути нічого, мабуть, стабільного, там, щоб можна було довести щось. Завжди є якісь перепони в цьому, але на даний момент основні логістичні шляхи ще захищаються нашими силами, і противник не зміг їх взяти, і думаю, що ніколи їх і не візьме, тому що ми їх відіб'ємо і будемо йти вперед. А часто можна почути, що дуже багато дронів росіяни використовують там у Бахмуті. А у нас із цим як? На чиєму боці перевага? Повторіть, будь ласка. Як щодо безпілотників, щодо дронів? Кажуть, що росіяни дуже багато їх там використовують. А що у нас із цим? Так, росіяни використовують шахіди, ті, що вони були їм дали, вони їх не перестають, ми їх успішно збиваємо. Дуже високий відсоток їхніх запусків. Ми відповідно також використовуємо дрони і розвідувальні, і бойові. І також ми робимо їм скиди. І також наша працює артилерія. Сказати, щоб є якась пропорція там переваг. Ну, ми маємо достатньо своїх дронів, також ми маємо достатню кількість дронів, які нам поставляють західні партнери. Хоча інтенсивно працює реп противника, це в свою чергу не дає змоги ефективно інколи ними літати, коли реп їхній працює. І буває таке, що реп противника садить наші дрони на своїй території, ми їх відповідно втрачаємо. Але ми маємо постійне поновлення від західних партнерів дронів, так що в воздусі ми їм точно не уступаємо в цих позиціях.